Олег Ляшко, Радикальна партія. Чому монополісти, постачальники комунальних послуг так наполегливо намагаються перекласти на плечі споживачів, українців, мільйонів людей, які не мають можливості ставити за свій рахунок лічильники, тим не менше вони намагаються це зробити? Чи ставлять загальнобудинкові лічильники замість того, щоб ставити індивідуальні на кожну квартиру? З однієї причини, тому що так легше красти. Списувати газ на людей, які вони не споживали, списувати на споживачів послуги, які вони не отримали, і при цьому набивати кишені за рахунок ненаданих послуг. Тому ми категорично підтримуємо і голосували за відповідний законопроект, щоб лічильники обліку газу, води, тепла, будь-які інші лічильники ставилися індивідуально на кожну квартиру, а не на стояк будинку, і потім, незалежно від того, скільки людина споживає, середнє арифметичне по будинку рахують і виставляють їм однакові платежі. Це називається грабіж серед білого дня. Ми категорично цього не підтримуємо, і ми наполягаємо на тому, що лічильники мають ставитися або за кошти облгазів, або за кошти державного бюджету. Це дасть можливість економії газу, і головне, дасть можливість менше платити за тарифи, тому що людина буде сплачувати лише за ту комунальну послугу, яку вона спожила. І друге ключове для зниження тарифів – це енергонезалежність країни, зниження енергозатратності наданих комунальних послуг. Сьогодні у нас комунальне господарство абсолютно зношене. За радянській владі ставили котельню посеред міста. Поки батарея нагріється в квартирі, 5 кілометрів труб гріють, ніхто того газу не рахував, бо все було вокруг нічейне, все вокруг було народне. Сьогодні, коли прийшов час рахувати, мають бути енергощадливі технології. На жаль, що ми бачимо? У бюджеті на наступний рік більше 70 мільярдів гривень на субсидії, фактично консервація бідності і годування олігархів, які є власниками теплокомуненерго, і менше мільярда гривень на енергоспоживання і на зниження енергозатратності. Ми наполягаємо, щоб кошти спрямовувати на підвищення енергоефективності, на зменшення споживання енергоносіїв. Для цього треба державна програма масштабної реконструкції котелень, теплотрас, заміна за кошти державного бюджету, людям давати безпроцентні позики на заміну вікон, дверей, для того, щоб зменшити енергоспоживання, виграє держава, виграють споживачі. Ну і ключове – це збільшення видобутку власного газу, власного вугілля. Не російське вугілля купувати, не так званий імпортний газ, а насправді російський газ купувати, а більше видобувати свого газу, свого вугілля. Це робочі місця для наших українців, це податки до бюджету, і головне – це енергонезалежність України. А значить, менше будемо платити за комуналку. Дякую. Від "Народного фронту" Береза Юрій Миколаївич.